Всім привіт! Хочу вам показати практичний комплект для хлопчика від бренду George. Комплектик у нас іде з поліестерового матеріалу, класно підійде для спорту та прогулянок. Ось так виглядає матеріал. Зблизька маємо накладні кишеньки, рукавчики на манжетиках, додатково ось такі об'ємні надписи, капюшончик. Ось такий вигляд має ззаду. До речі, перевагою костюмчика є те, що він не мнеться за рахунок матеріалу. Замочок з захистом від прищепань. І всередині ось так виглядає, без якогось додаткового утеплення, без флісу. Тому достатньо легесенько йде цей комплектик. Штанці з ручного завуженого крою на манжетиках. Маємо прорізні кишеньки. Ось така пояс-гумочка з регулюючою шнурівочкою і також без якогось утеплення. Можна придбати цей комплектик на нашому сайті ilovemami.com.ua.